Запоріжжя готується до осінньо-зимового сезону. Зокрема, служби та підрозділи КП «Запоріжремсервіс» почали підготовку ще навесні поточного року, одразу після завершення опалювального періоду. Щоб вдало пройти зиму, потрібно виконати цілий комплекс заходів – від ремонту і промивки систем центрального опалення до формування резерву матеріалів для боротьби з ожеледицею. Загалом понад 30 видів робіт. Наразі до опалювального сезону готують будинок по вулиці Незалежної України. Фахівцями нашого підприємства було виконано огляд та встановлено необхідність виконання деяких ремонтних робіт по цьому будинку. На цьому будинку заключено договір з індивідуальним кошторисом витрат на утримання житлових будинків. Тобто ці роботи були узгоджені з уповноваженою особою. Після цього фахівцями нашого підприємства було виконано заміну засувок 6 одиниць на горищі та в підвальному приміщенні та заміну вентилів більше 20 одиниць для ефективної роботи системи опалення в зимовий період. Загалом такі роботи тривають в усіх районах міста. Наразі підготовлено 85% підпорядкованих будинків. Загальна площа об'єктів, де виконані ремонтні роботи, близько 2000 квадратних метрів. Загалом по нашому виробничому підрозділу 291 житловий будинок, який обладнаний центральним опаленням. Зараз працівниками міських теплових мереж виконуються гідравлічні випробування на міцність та щільність магістральних трубопроводів опалення. А після цього ми будемо очікувати комісію у складі працівників міських теплових мереж, у складі працівників департаменту з управління житлово-комунальним господарством для перевірки стану готовності житлових будинків до роботи в наступному опалювальному періоді.